Так, і про останню інформацію щодо ситуації поблизу Ічні зараз дізнаємося від начальника Центру забезпечення діяльності ДСНС в Чернігівській області Романа Храпатого. Пан Роман з нами вже на зв'язку телефоном. Доброго ранку, пане Романе. Доброго ранку. Скажіть, яка ситуація на сьогоднішній ранок, на зараз в Ічні на складах? Станом на ранок 10 жовтня на території арсеналу боєприпасів військової частини в СМТ Дружба Ічнянського району спостерігається горіння з подальшою детонацією, інтенсивність яких складає приблизно 6-8 вибухів на годину. Наразі в 11 пунктах прийому евакуйованих громадян розміщено 2130 осіб, з яких 186 дітей. Організовано їх життєзабезпечення, надається медична та психологічна допомога, населення забезпечено гарячим харчуванням. Пане Так, продовжуйте. Всього Державну службу України з надзвичайних ситуацій до ліквідації наслідків залучено 257 чоловік особового складу та 74 одиниці техніки. Роботи з ліквідації надзвичайної ситуації орієнтовно будуть продовжені о 7 годині. Пане Романе, скажіть, будь ласка, от ви щойно розповідали про людей, яких евакуювали, яким надали зараз притулок. Є така інформація, що так як вибухи трішечки стихли, то є люди, які повертаються до своїх домівок. Наскільки це безпечно повертатися у ті місця? Ну, ми повинні розуміти, що в зоні можливого ураження і в районі виникнення надзвичайної ситуації все ж таки продовжують вибухи, тому напевно, що повертатись до домівок ще є небезпечним. Дякуємо вам дуже, дякуємо за цю інформацію.